Друзі, можливо хтось є десь звідти зі сторони Одеси, може хтось переконає мою дружину. Я все дуже хочу так поїхати в Одесу на Чорне море. А пані Світлана каже, там літають, там бомблять. Ну, мається на увазі, що порівняно з Івано-Франківськом, то звичайно в Одесі напевно дуже, як кажуть, не весело. Тому можливо хтось там є звідти, ви там підскажіть, наскільки реально поїхати десь на Чорне море, хоча б на пару днів намочити губи в соленій воді. Що ти дуєшся? Тут мені все по-домашньому. По-домашньому? Розвішала. Та там теж по-домашньому, там Ні, теж там є не класні такі по-домашньому. місця. Ну як? Та є, ну черканіть хтось пару слів, будь ласка. Може хтось щось підкаже, якусь локацію, ну і трошки заспокоїть, що не так все сумно там. Дяка.